Незвичне хобі – вчителька англійської Катерина Ніжніковська. Ось вже майже 20 років колекціонує стікери з цукром. За цей період молодій жінці вдалося зібрати близько 3000 видів з різних країн світу. Катерині Ніжніковській 34. Вона вже затятий глюкоман. Саме так називають людей, які збирають стіки з цукром. Колекціонерка каже, це слово їй не подобається. Краще поціновувачка солодкого життя. Один з перших самостійних екземплярів – прямокутний шматок цукру в паперовій обгорці, який колись роздавали в потягах. Потім колекція поступово почала поповнюватись новими зразками. Самый первый свой стик я получила, когда мой папа вернулся из путешествия в Италию. Вот, в самолете давали им стики с солью, с сахаром. Вот, остался лишний. Показал, что сахар, оказывается, могут упаковывать в такие вот маленькие приятные пакетики. Вот, и этот пакетик и начал мою коллекцию. Дівчина багато подорожує, і де б вона не була, в іншій країні або місті, завжди намагається відвідати якомога більше закладів харчування. Там колекціонерка знаходить унікальні екземпляри. Ровно вони на пакетики з сахаром зобразили старий вид свого міста і написали кілька фактів про те, що історична довідка. То есть человек, опять же, если он находится в своем родном городе, он может почитать. А если приезжий попал к ним в город, он также может узнать что-то из истории этого города. Найбільшою гордістю колекції є набір стіків з цукром, які прикрашені вишиванками. Кожному місту належить свій орнамент, відповідно 25 пакуночків, в тому числі і український Крим. Каждый пакетик с сахаром для меня это ценность, для кого-то это просто сахар, для меня это вот ценность, то, чем я могу обменяться. Друзі та рідні підтримують захоплення миколаївської вчительки та залюбки привозять із відряджень нові види цукру. Катерина Ніжніковська через мережу інтернет познайомилась з однодумцями та обмінюється з ними солодкими пакуночками. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.